Я маю честь запросити до слова лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Я хочу привітати вас з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати кожному з вас здоров'я, силу духу і прагнення до перемоги. Ми з вами думали ще 2 місяці тому, що так багато українців, мільйони українців вийдуть на вулиці і будуть протестувати. Ми не очікували. Ми звикли, що крадуть. Звикли вже 22 роки незалежності в тому, що крадуть мільйони і мільярди. Українці вийшли. І на сьогоднішній день не тільки тут, у Києві, у всіх місцях. В маленьких містечках українці вийшли, тому що нас, мільйони українців, переважна більшість не хоче жити по тим умовам, які нам пропонують, і готові протестувати, і готові сказати «ні». А влада робить на сьогоднішній день вигляд, що вони не чують. Вони не чують людей. Ні, вони почули. Вони почули, коли студенти вийшли і сказали, що ми хочемо жити в європейській державі. Як вони почули? Післали спецпідрозділ бити кійками. А потім хотіли розігнати Майдан. Я впевнений. Тяжко. Знаю, непросто. Вже 1,5 місяця ми тут стоїмо. У нас вистачить волі, сили, духу для того, щоб перемогти. Вся країна скаже «ні». Ні цій владі, ні цим умовам, ні корупції. Коли країна, вся країна зробить страйк, спочатку попереджувальний, якщо влада не хоче чути людей, а потім справжній. І впевнений в тому, що ми змусимо цю владу рахувати з людьми. Я зараз починаю їздити по регіонам. Такі ж самі майдани не може бути не в такій кількості людей, але менше стоять в інших місцях. Вчора був в Переяслав-Хмельницькому, люди прийшли, ті ж самі проблеми, ті ж самі вимоги. Починаю наступного тижня їздити по країні, спілкувати з людьми, піднімати людей. Тому що об'єднавшись, тільки об'єднавшись в одну команду, ми зможемо. Ми зробимо цю владу неспроможною, яка повинна піти. І ми розуміємо, не тільки піти повинен Азаров, прем'єр-міністр, повинен піти президент. Іншого шляху немає. Слава Україні!